8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. 100 днів після виборів в Миколаєві голови об'єднаних територіальних громад, які були створені наприкінці 2017 року, відзвітували за перші 3 місяці своєї роботи. Хто якими здобутками пишається та з якими проблемами зустрічається, дізнавався Олександр Гордієнко. Юрій Піньковий – голова Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Вона була створена наприкінці минулого року. І от вже 3 місяці чоловік очолює нове об'єднання, до якого увійшло 6 населених пунктів. Каже, проблем поки що чимало. По-перше, це благоустрій населених пунктів. Розвиток території, починаючи з капітальних поточних ремонтів всіх закладів, інфраструктури і таке інше. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що в нас дуже велика інфраструктура саме в Радсадівській ОТГ. В грудні 2017 року на Миколаївщині відбулись вибори голів в 7 новостворених об'єднаних територіальних громадах. Сьогодні вони зібралися, аби відзвітувати про перші 3 місяці роботи і поділитися досвідом. Кажуть, проблеми у всіх схожі. Здебільшого це розвиток інфраструктури, вирішення побутових питань. Саме слабе місце, це зрозуміло, водопостачання. Ми провели обстеження скважин, зробили відеозйомки, щоб ми могли знати, на що нам розраховувати в дальнішому. Не ждучи коштів, поки вони до нас прийдуть. Втім, керівники ОТГ вважають 100 днів замало, аби робити висновки. Якщо чесно кажучи, за 100 днів здобутків, я думаю, що звітувати треба через рік або як мінімум через півроку. Тому що об'єднання відбулося в кінці року. Всі знаєте дуже добре бюджетне законодавство і використати, скажімо так, в перший місяць якусь копійку з бюджету, то дуже важко. А от організатори заходу впевнені, саме результати перших 3 місяців роботи об'єднаних громад є своєрідним фундаментом подальшого розвитку ОТГ. Дуже важливо пройти ці 100 днів так, щоб було певне підґрунтя, певна основа для подальшої роботи, направленої на розвиток цих громад. Тому що громади об'єднувалися заради розвитку. Громади об'єднувалися за ідеологією не проживання, не виживання, а заради саме розвитку. Про свої здобутки і проблеми за перші 3 місяці роботи на зустрічі розповіли усі її учасники. Щоправда, поставити нагальні питання представникам облдержадміністрації чи обласної ради, участь яких була заявлена у програмі заходу, не вдалося. Жоден посадовець на прес-конференцію не з'явився. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував прийом документів для участі у програмі «Громадський бюджет». Кожен, хто має ідею щодо покращення благоустрою міста або вирішення соціально важливих питань, може спробувати отримати фінансову підтримку із міського бюджету на їх реалізацію. Заявки приймаються до 24 травня. Проекти можна подавати як в паперовому, так і у електронному вигляді. Це може зробити особа, якій виповнилося 14 років. В Миколаєві це вже друга програма громадського бюджету. Є перелік тих умов, під що громадський проєкт не фінансується. Це, зокрема, якщо проєкти носять комерційний характер, якщо проєкти вже зазначені у якихось цільових програмах на наступні 2 роки, якщо планується реалізація проєктів на землях або установах, які не належать до комунальної власності. Ознайомитися із повним переліком обмежень, умов та структури проєктів можна на офіційному сайті міської ради. Проєктні рішення поділяються на 2 категорії – малі – до 200 тисяч та великі – до 1 мільйона гривень. Програмою про громадський бюджет на проєкти, які плануються реалізувати в 2019 році, прописано 12 мільйонів гривень. Тобто вона збільшена на 10% порівняно з минулим роком. Перед тим, як проєкт розгляне спеціальна комісія, його має підтримати не менше 10 осіб, після чого відбудеться процедура оцінки і врешті голосування, в якому братимуть участь пересічні городяни. Цьогоріч підбити підсумки громадського бюджету 2019 планують у вересні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.